У Мукачеві поліцейські оперативно затримали двох зловмисників, які причетні до крадіжки техніки та меблів з місцевого заводу. Проникли вони до будівлі, пошкодивши двері, а потім вивезли викрадене на транспортному засобі, прикріпивши до нього причіп, який теж викрали з території. 39- та 32-річного мукачевців затримали в порядку статті 208 КПК України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Працівники поліції автомобіль ВАЗ-2106 з викраденими речами та причіпом вилучили. Їх найближчим часом буде повернуто законному власнику. Слідчі Мукачівського районного управління поліції повідомили затриманим про підозру в скоєнні ними злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку з проникненням до приміщення. Підозрюваним загрожує до 6 років ув'язнення.